Усіх вітаю, ви на каналі «Свій час». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Віктор Бобуренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго вам здоров'я! Будь ласка, прошу нашу аудиторію підписуватись, коментувати це інтерв'ю, ставити лайки. Для нас це дуже важливо. Росіяни заявили, що Збройні сили України нібито знищили третій міст на Курщині. Російські блогери кажуть, що йдеться про останній міст через річку Сейм поблизу населеного пункту Кариш, який розташований приблизно за 10 кілометрів від українсько-російського кордону. Наразі офіційної інформації про це немає. Якщо підтвердиться, то кажуть аналітики, що приблизно 700 квадратних кілометрів можуть опинитися в оперативному оточенні. Також цією переправою користувалися росіяни, щоб переправляти свої резерви. Пане Вікторе, в цілому, як ви прокоментуєте хід операції на території Російської Федерації, яка триває вже майже два тижні? Ну, наші там сповільнилися, це якби логічно. Було важко в перший день, коли проривалися, потім вийшли на оперативний простір, пішли нормально. От брали багато полонених, тому що ефект несподіванки був, да, несподіваності. А зараз, ну, зараз 1-2 кілометри, можливо. Але оце те, що в Глушково, потім в Званому, а тепер тут підірвали всі три моста, які сполучають, щоб наші глядачі розуміли. Сейм тече з півночі на південь, і от в районі Корінєво він повертає і тече зі сходу на захід. Ну, там він робить багато меандр, там іде, але основний напрямок через всю Сумську область, він прорізає Сумську область на південь і північ, ну, північніше Сейм і південніше. Сейм річка, ну, чимала, ну, це, звичайно, не Дунай, не Дніпро, от, але це чимала річка, більше, ніж Псел, Ворскла, там, Сула, там, чи Сіверський Донець навіть. От. І вона важлива ще тим, що вона дуже сильно заболочена. Пойма велика, там до 10 кілометрів може бути. Пойма – це луга, це те, що не розпахується. Там багато стариць, ну, де старі русла текли, озерець таких, болотець. Там танками працювати фактично не можна. І тому для наших важливо оцей південь, всю територію південніше Сейму, де умовно це Глушково, Глушковський район і Тьоткіно, да, там в тому числі, забрати собі. Чому? Тому що тоді наш фланг буде опиратися в річку Сейм на півночі, і бойові дії десь йдуть в 5-6, ну, заходили наші з 5-6 громад Сумської області, тобто фронт буде до річки Ворскла. Щоб ми розуміли, будь-яка річка є перепоною, тому що треба ставити понтонний мост, якщо мости зірвані, в самих поймах танками не повоюєш, тобто це тільки можна артилерійські дуелі, це ДРГшки, ну таке. І тому, тобто десь умовно від Сейма до Ворскли буде десь до 200 кілометрів нового фронту, 180-200, можливо, там точно вимірять важко. А далі від Ворскли, ну, кордон, а нині ж ми розуміємо, що фронт, він повертав теж, він йшов отак з півночі на південь, да, умовно там до Писарівки, а потім робить розворот біля нашої Писарівки, напроти дзеркально там розташована східніше їхній Грайворон, Грайворонський район, і фронт іде аж до Вовчанська, північніше Харкова, да. Зараз це не є фронтом, там велика інтенсивність, висока інтенсивність. Поки що тут. Чи залишиться так, чи... Тобто ми маємо вже плюс 200 кілометрів великого, ну, фронту великого, і десь понад 200 кілометрів оцієї загнутої дуги. Якщо і там все-таки почнуться військові дії, то це, ну, ви уявляєте, ще на півтисячі кілометрів розтягується фронт. І будемо сподіватися, що північніше Сейму, а це там теж десь більше 200 кілометрів, тільки це територія Сумської області, до Десни. Тому між Сеймом і Десною це новий оперативний напрямок. Да? І на новому оперативному напрямку може почнеться велике вторгнення, може наші заходитимуть, може тепер вони захочуть погратися. Ми ж зрозуміли, що тепер такого поняття, як там просто фронт низької інтенсивності, воно може перестати бути. Да, потім від Десни, Десна теж тече
от в цих краях, в Сумській області, по, ну, фактично з півночі на південь. І там залишається ще між Десною і Дніпром, це тепер територія від Новгород-Сіверського і туди до Любича, фактично це територія Чернігівської області, да, там кордон. Там не так його і багато, але він є з Брянщини, там від Стародуба можна заходити. Ну, тобто такі чотири оперативні зони: Чернігівська, Північна Сумщина, да, північ Сумщини між Десною і Сеймом. Потім оце, де фронт уже, скажімо, ой-ой-ой, який, це між Сеймом і Ворсклом, і між Ворсклом і там Вовчанськом, це четвертий, якби, оперативний напрямок. Який з них буде так, де будуть гратися войнушку, а де будуть воювати серйозно? Ну, на Курщині будуть воювати серйозно, тому що Путіну тепер, щоб сохранити ліцо, треба видавлювати нас звідси. І тому це треба враховувати, як воно піде, понятно, що ми не знаємо, у нас немає достатньо інформації. Я думаю, що тепер і в нас, в Генштабі, і в російському не знають, тому що всі будуть очікувати, хто як діятиме. І слава Богу, що поки що стратегічна ініціатива у нас. Значить, ми вирішуватимемо, де наступати, а де відступати. Нам би локалізувати зараз їхній наступ під Покровськом і сміливо чекати наближення зими. Пане Вікторе, до цього дійдемо, а от стосовно того, що, ну, так, і про це говорять аналітики Інституту вивчення війни, що військова операція на території Курської області змусила все ж таки росіян перекидати певну частину війська, там так. Кажуть про те, що кілька тисяч військових, хоча аналітики припускають, що бойові дії на території Росії вимагатимуть від Путіна до більш радикальних дій і до перекидання більшої кількості військ. Там, здається, Wall Street Journal чи хтось писав, що 20 тисяч військових росіян потрібно для того, аби відтіснити Україну. 20, не 2 тисячі. Пане Вікторе, чому Путін не поспішає цього робити, на ваш погляд? Чому він чекає, поки зона цієї військової операції збільшується? Я думаю, що якраз не чекає, вони працюють, але наскільки для них це було неочікувано, що зараз їм важче перекидати резерви, тому що, а чи були у них резерви готові, от, і їхні резерви, якщо були готові, були готові під Покровськ дожимати, да? І знову ж, на Росіюшки логістика завжди була проблемою. І це показав навіть той самий 1941 рік, коли наче танків багато, а управління ними немає, а логістики немає, підвоз не налагоджений, боєкомплекту там і соляри, бензина, і тому Красна Армія сипалась в 41-му році аж гай шумить, да? Хоча німців, ну, принаймні по танкам, по літакам не було у них там преимущества. Переваги. От, і знову ж, крім загальних проблем з логістикою, у них ще є одна проблема. Ми все-таки на внутрішньому периметру. У нас, умовно, з-під Покровська під Суджу перекинути війська легше, ніж їм. Тому що ми по умовно, фронт, ми по вужчій траєкторії їдемо, вони подальші. І їм там відсотків на 30 далі. І знову ж, де у них були оперативні резерви? На якихось полігонах, да, тепер їх з полігонів зібрати, мало того, що зібрати, їх же ж треба збити в якісь групи, які мають бути сколочені між собою, ну, збиті, да, там, от, об'єднані, щоб, якщо там кілька батальйонів в одну бригаду з'єднують, щоб треба, щоб було, щоб командування знало, щоб підлеглі знали кожен свій маневр. І між там умовно там бригадами, полками, дивізіями вони зараз більше переходять на функціонування, ну, старе, як воно раніше було, полк, дивізія, а не як у нас бригада, корпус. От вони переходять на такий режим функціонування, але треба ж теж навчитися управляти цими підрозділами, і це, ну, буквально так по свистку не зробиш. Воно з одного боку, хтось там і на росіюшки подумає, що Путін медлить там, типу, скільки там від Ростова до Курська, 5 часов їхати. Ну, воно не так швидко виходить, як по карті. Ще їхні же ж Святоч їхній, Лев Толстой писав: гладко було на бумагі, да забили про враги. От десь так воно є. Тобто, да, враховувати багато різних чинників у війні. І тому вони не можуть перекинути достатню кількість військ,
От, і не можуть перекинути їх вчасно, і не можуть їх якби збити в бойові одиниці, щоб вони координувались між собою і почали контрнаступ. Хоча вони вже, ну, якби збивають наш наступальний намір, збивають вже ясно, от приблизно як буде фронт. Ну, і нам і не вигідно розширюватися там в ту сторону до Курчатова, тому що тоді у нас буде плече підвозу довше, нам треба буде перехидати артилерію, нам уже зараз треба робити щось, укріплювати позицію. Я думаю, що наша піхота зараз яростно закривається. Ну і ну, не, я думаю, що наші не будуть йти з Курська, ну, тому що міг бути варіант, от зараз пошуміли і відійти, да? Тому що у нас тут уже пристріляні позиції, все. Але я думаю, що наші будуть залишатися там, щоб хоча б, ну, відбувся такий військовий казус, щоб вони били не по нашим громадам, а щоб вони били по своїм. І зрозуміло, що на Росії один із методів управління – бій своїх, щоб чужі боялись. І вони зараз роздолбають свою ж суджу, от, на, ну, щоб весь світ побачив, що от, яка ж вона Росія. І тому нам в суджі треба закріплюватися, тим більше, що вона на висоті. Це ще стара фортеця, ще з княжої доби. Пане Вікторе, Володимир Зеленський сказав про те, що створення буферної зони на території Російської Федерації є основним завданням України в Курській області. До речі, про так звану буферну зону раніше говорив Путін, щоправда, на Харківщині. Бачите, як історія перевертається. І потім з'явилася інформація, що Україна створює там військову комендатуру, зону міжнародної безпеки. Наскільки складно це буде утримувати? І протягом якого часу доведеться це робити? Як ви це бачите, оскільки Україна декларує, і це справді так, ми не окуповуємо території, нам чужого не потрібно. Ну, вони ж тимчасово зараз все одно окуповані нами, да? То згідно міжнародного права, всіх конвенцій, ми несемо відповідальність за безпеку тих людей, щоб вони не були голодні, тобто мусимо забезпечувати продуктами, одягом, перш всім необхідним. Зараз там не буде газу, а якщо зима, що робити з цим? І знову ж Верещук заявила, що ми мусимо навіть, можливо, евакуювати частину їхніх людей, чим наробила багато паніки. От я з вами з Суми розмовляю. На Сумщині взагалі для більшості людей це є несприйнятним. Типу, блін, ми з ними в один магазин ходити не будемо. Педагоги кажуть, що наші ж діти їхніх ж затюкають там, типа це ж буде сплошний булінг, тобто діти будуть шукати свою війну і будуть мститися своїм ровесникам русським. Тому очевидно, що просто так от їх привезти, десь поселити в гуртожиток неможливо, тому що тут пацани з рогатками в першу ж ніч їм вікна повибивають. А робити якісь концентраційні, якісь там чи табори біженців десь польові, це не Палестина, тут же ж погодні умови зовсім інші будуть, тобто це теж неможливо, якби. Ну, ми в тій ситуації, коли єдиним виходом, ну, гетто робити, ми ж теж не будемо гетто робити, да? От, тобто єдиним виходом із ситуації може бути тільки такий, що, наприклад, автобус з біженцями, ну, тому що, ну, насправді, от зараз що почнеться? Росіяни, наприклад, почнуть контрнаступ і почнуть бити по суджі кабами, да? Хто там залишився з дітьми, скажуть, прибіжуть до того ж Москальова і скажуть, типа, блін, господин генерал, увозіть мене і моїх діточок отсюда. Ми, як, ну, люди цивілізації, мусимо їм, вибачте за тавтологію, забезпечити безпеку, да? І десь вивозити. То найкращий варіант це там, от умовно, зараз там 9:37, там о 9:00 завтра погружають автобус, всі приходять там з сумками, там скількись там 20-30 людей з торбами, наприклад, заселили, оголосили, що в першу чергу це там, типа, наприклад, там сім'ї з дітьми. Дітей мусимо вивезти, ну, подобаються вони нам чи ні, ми ж не воюємо з дітьми, так? Навіть якщо це російські діти. От, і цей автобус, щоб поїхав десь вже в Прилуках, десь години за три їм би зробили там гарячий обід, тобто якийсь,
польовий, і це мусили б ми за свої бюджетні гроші зорганізувати, або той же Червоний Хрест, або там міжнародні, щоб не злить нас, що ми за бюджетні кошти русських годуємо там, типа. Це може зробити той же Червоний Хрест, організувати такі пункти. І приїхали, пообідали, і наступ, і вже повечерять вони можуть уже в Гомелі, в Білорусі, да, якщо Лукашенко зробить такий коридор. Тобто треба, щоб Червоний Хрест або наша дипломатія все-таки домовилась про такий коридор. Все, вони вранці виїхали, судді, ввечері вони вже в Білорусі. Це зовсім реально. А звідти їх батька або залишить у себе, або відправить там на Брянщину через Стародуб чи на Смоленськ. І вони можуть, грубо кажучи, вже через 3 дні бути в Курську, тільки з тої сторони вже кордону, і показувати нам дуля. Може таке бути, може. Потрібно таке робити? Ну, необхідно. Подобається це комусь чи ні? І ще раз хочу сказати, як би ви не відносились до росіян, ми не фашисти, ми не воюємо з стариками і з дітьми. Ми цим і відрізняємося від них. От, це вони будуть бити свою суджу, там в хлам її робити. От, і тому до такого розвитку подій потрібно, але потрібно вже зараз продумувати. Якщо хтось думає, що Путін буде гуманістом і не розіб'є своїх, вони будуть зимувати спокійно собі, а фронт буде стояти там на сигареті, то я думаю, що такого не буде. Як ви ставитесь до того, що військове російське керівництво кидає строковиків туди, на Курський напрямок? От як Sky News розповідає одну із історій, російські строковики на Курщині здалися у полон Збройним силам України, оскільки боялися бути вбитими кадирівцями. Солдати російського 488-го стрілецького полку, переважно строковики, втікали від українських військ, коли зіткнулися з великим підрозділом, коли давали драпака, по них відкрили вогонь чеченські війська з боку Російської Федерації, які там були, щоб зупинити втечу. Ну і вони повернулися в інший бік, до українських військових, де здалися їм в полон. Там ціла рота молодих призовників, пише Sky News, 18-19 років. От така історія, і кажуть про те, що їх ще й далі будуть кидати. Тобто це безвихідь, і чи це може призвести, як ви думаєте, до якогось соціального вибуху в якійсь мірі? Ну, тобто це ж дуже непопулярне рішення. Да, дуже непопулярні, але соціального вибуху не буде. Будуть всі матюхатися тихо на кухнях. От, але це вимушений крок Путіна. Я думаю, що вони б не хотіли. Це те, про що ми починали говорити, що у них немає зараз тут резервів оперативних, і вони хоча б як тактичні резерви, затикання дірок, кидаючи цих молодих бійців, тому що згідно їхньої доктрини контрактники воюють якби за кордоном, а типа призивники, ну це ж ви святу русську землюшку захищаєте, ну типа, блін, Бог велів, захищайте. Але ми бачимо, що ми бачимо, що да, Путін би дуже хотів, щоб коли ми зайдемо на територію священної русської землюшки, прогримить набат, і всі заспівають «Вставай, страна огромная», да? І підуть записуватись мільйонами там добровольців. А цього не сталося. Мало того, призивники пачками здаються. Тобто, якщо не приміняти метод якийсь, ну, грубо говоря, там цих заградотрядів, то російська армія виходить погано воює. Гроші не мотиватор, а якщо немає грошей, то виявляється, що мотиваторів немає. Немає навіть такого мотиватора, який є у нас, дуже важливий. Це солдатське братство, коли ми стоїмо з побратимами з плеча до плеча, і це для нас мотивація, тому що ми або виграємо разом, або загинемо разом. Да? І це додає нам стійкості. У них, виходить, такого мотиватора немає. Я впевнений, що в деяких підрозділах, можливо, є, але ось тут наявні факти, що немає. Тобто ця мотивація, яка дуже важлива, це мотивація, ну, на рівні з мотивацією гроші. То виходить, що у них тільки один мотиватор для контрактників. Просто гроші. Їм там по 20 тисяч доларів зараз тільки пишуть за перший контракт. Підписав контракт, отримав 20 тисяч баксів. Понятно, що хтось іде, але таких все менше і менше. Резервів немає. От, кидають контрактників, щоб затулити дірку. Тому вони стабілізувати тільки в вівторок, буде 2 тижні, вже як іде наступ. Тобто завтра. Завтра вже 2 тижні буде, як почався наш наступ на Курщині.
а вони не можуть навіть ще стабілізувати фронт. Ну, це, скажімо так, 21-го сторіччя, це да, дійсно, от щось не допрацьовують їхні отці командири. От і саме головне, що ми зрозуміли, що те, що трошки побоювались наші союзники, що народ восстанет сейчас, і ща, вірніш, або восстанет проти Путіна, або стане, і там всі як один пойдуть, там, типу, і як один умрем в боротьбі за це, як співали в старій совєтській пісні. Їх ніхто не хоче вмирати як один. Ну, от, і ми бачимо, що ментально росіяни готові воювати тільки з пультом на перевес у телевізора. Десь так. Пане Вікторе, от сказав Лукашенко, вийшов інтерв'ю, дав пропагандисту Попову, що Україна може спровокувати Російську Федерацію на застосування ядерної зброї. Ось цитата Лукашенка. В Україні були б дуже раді, якби Росія або ми застосували тактичну ядерну зброю. Це було б щастя. Ось тоді, напевно, у нас навряд чи союзники б залишилися. І взагалі ніяких навіть співчутливих країн не залишилося у разі застосування цієї ядерної зброї. Ну, говорять про те, що Лукашенко транслює те, що не може публічно іноді сказати сам Путін, але плюс-мінус це такий меседж від Кремля, так? Але зверніть увагу, що в Кремлі давно вже не говорили про ядерну зброю, про якісь такі рішучі кроки, як відповідь на дії Збройних сил України на території Росії. Що ви про це скажете, як ви це читаєте? Ну, так. Да. Перше, що Лукашенко – пантарез. Йому вірити його заявам не можна, тому що, як кажуть, там на Сумах чи в Одесі, там панти для приїжджих. Однозначно і те, що він може бути просто ретранслятором, що його попросили. Так само, як зрозуміло, що ці його всі подвижки військ – це намагання змусити нас теж якісь туди сили відвести. Ну, ми давно туди і відводимо на ротацію. Да? Треба передихнути якісь бригаді. Ну, хай відпочинуть на білоруському кордоні. Це якби нормально. Да? Це дозволяє нашим відновитися. От, і ну, думати, що з цього щось буде, з його, ну, його заяви, якщо там хтось на них реагує, то, ну, то ще достатньо наївна людина. Просто не помічати треба. Ну, батько сказав щось і сказав. Ну, він кожного разу щось своїм ротом говорить. Нічого серйозного в цьому нема, тому що це тільки панти або блів. Зверніть увагу, що сам Путін, взагалі, мало того, що не надто активний був під час Курської операції, під час початку, власне, так, то зараз він взагалі, от в ці дні, вперше, з початку повномасштабного вторгнення, прибув із візитом до Азербайджану. Диктатор має обговорити розвиток союзницького та стратегічного співробітництва між країнами. Як пише BBC, попри те, що азербайджанський уряд підтримує нормальні стосунки з Україною, все ж таки ця країна не буде відвертатися від Путіна. Ну, таким чином вони можуть якби підкреслювати, що все під контролем, нічого не сталося там. От щось таке. Там не зрозуміло цілі поїздки, ну, верніше, зрозуміли тільки в тому ракурсі, що Азербайджан зараз дуже сильно зблизився з Туреччиною, і для Росії Туреччина важлива. Важливі проливи, знову ж, для прокачки нафти, тому що 70% російської нафти йде якраз з Новоросійська. Да? От, і тому в цьому плані візит можливо важливий, да? Там, ну, не будуть же ж вони там якісь військові там речі обговорювати. Понятно, Азербайджан нічого їм поставляти не буде із свого озброєння, ну, типу, як Іран чи Північна Корея. От, але це на внутрішній ринок заява така, що там все під контролем, ми здійснюємо роботу, у нас все нормально, там все там, типу, а те, що на Курщині трапилось, це діверсія. Ну, це принаймні так хочуть продати умовному дяді Вані із Рязані. Але чи продадуть? Тому що зараз все-таки біженці розлізлися із Курщини по всій Росії. Призивники, яких там близько 200 тисяч, ну, не призивники, срочники оці, да, зараз всі мами сполошилися, і це значить, ну, 200 тисяч озабочених мамаш, це все-таки, да, вони ніякі страйки не будуть робити, вони пікетувати нічого не будуть, але вони, скажімо так, дуже підпортять репутацію, тому що ці розмови хоч на кухнях і будуть, проте вони будуть. От, коли там якусь
умовно, Марі Івановну, всі будуть там, типу, а як твій синочок, там, він же ж где-то на Курщині, а потім будуть цю сплетню всю, те, що Марі Івановна там і правди, і неправди на розказує, але ж все плохо, то, що синочка жалко. І це все рознесеться там по якимсь деревням і аулам, от, то, ну, умовно, може статися, я оце все чекаю, коли ж на Росіюшки станеться те, що сталося перед тим, як Радянський Союз посипався. Він посипався, а, економічно, а, б, він посипався тому, що всі, хто дивились програму «Время», дивились її, ну, то, що треба щось ж дивитися, хоч якісь новості, хоча нічому не віримо, і навіть прогнозу погоди, ото тільки із-за спорту, там, єдине, що там ми можемо ще повірити, там, типу, як тоді зборна СССР зіграла з канадцями в хокей. А решті ніхто нічому не вірив, і всі крутили голоси. От, і вірили голосам. От коли Соловйову і Скабєєвій перестануть вірити, тому що Соловйов і Скабєєва несе ахінею і єресь, і вони кажуть, все хорошо, прекрасна маркіза, а насправді не все хорошо. От тоді це буде початком кінця путінського режиму. Тобто його можна економічно задушити, а можна задушити через інформаційний простір, коли всі перестануть тотально вірити. І от зараз це починається. Коли Путін там в Азербайджан літає, каже, у нас все під контролем, а мами ногті згризають собі. Пане Вікторе, а як ви взагалі оціните атмосферу в Кремлі, враховуючи те, що Путін спершу там призначив Білоусова керівником КТО, потім з'явилася інформація, що там насправді Дюмін, а куди дівся Бортніков, а що з Герасимовим, зовсім не зрозуміло, чи будуть якісь відставки, і про що це взагалі свідчить, ось, власне, такий безлад і неорганізованість? Да, якраз на вищих щаблях у Кремлі дуже багато хаосу. От я думаю, що Курська операція додала їм хаосу, тому що вони виявилися абсолютно не готовими до такого розвитку подій, до перехоплення українськими збройними силами ну, стратегічної ініціативи. От Путін доручив тут всі розборки по Курську ФСБшникам. От, а як можуть війну вести ФСБ, ну це якби Другу світову там замість, хоча й поганенько, але Жукова керував Берія, це було б нонсенс, або Вермахтом почав керувати Геббельс чи Гіммлер, да? Ну це теж був би один дурня-дурня, але Путін в таку дурню грається, він, я думаю, що просто тут рівень довіри, що от кому він довіряє, там, да, тому сам Дьоміну, там, типа, він його направляє. Герасимов втратив якийсь авторитет, чому там через, ну, через ті ж самі поразки, от, і, можливо, там знаходиться, як то кажуть, під ковпаком. Да? Хто знає, чим воно закінчиться, але це слава Богу, що у ворога, ну, якщо не паніка, то якийсь певний хаос є, і це помітно, да. Ну, от десь пропадають, де Медведєв з його там щоденними заявками, там, типа, будемо бомбити Брюссель, там, типа, щось і він притих в запої, може. Ну, десь таке от щось. І тому у них там основним речником виявився на цьому тижні Лукашенко, да? а не місцеві. Ну, десь так от. Пане Вікторе, вдячна вам дуже за цю розмову. Віктор Бабуренко, експерт бюро аналізу політики, з нами був на зв'язку. Я попрошу нашу аудиторію підтримати це інтерв'ю лайком, вашим коментарем, поширенням і підпискою так само. Бережіть себе і до зустрічі!